Селям алейкум, мир вам у етері і на ваших екранах. В черговий випуск Кримія Vox Live. Ясна річ, що Крим за стереотипами це і перлина Чорного моря, і туристична Мекка, і віднедавна український Техас. Ну, я, до речі, неодноразово казав, що для Росії Крим це щось на кшталт непотоплюваного авіаносця, хоча авіаносці виходять зараз із ужитку. А для українців та кримських татар це насамперед дім. Сьогодні говоримо про те, яке місце Крим займає в переговорах між Україною та Росією, ну, які не так, щоб і відбувалися. Тому обов'язково тут потрібно згадувати про переговори між Україною і Сполученими Штатами, Росією і Сполученими Штатами. І перший наш сьогодні учасник – це людина, яка дуже добре знається на Україні і Сполучених Штатах, у дуже відповідальні часи посол України у США, дипломат і співзасновник Українського кризового медіа-центру Валерій Чалий. Дуже дякую, що прилучились до нас. Я от бачу, що одразу біля вас там книжка, яка називається «The Apprentice», тобто учень та підмайстер. Це чому вона біля вас стоїть і яке значення вона має для того, як Сполучені Штати ставляться до проблеми Криму? Насправді в цій книжці там фото, якби такий, ви бачите, чий це силует. І це одна з книжок, які критикують Дональда Трампа за його підходи, але з іншого боку там є згадка про період, коли Дональд Трамп фактично схвалив декларацію Помпео або декларацію Кримську про невизнання ніколи США незаконної анексії Криму. Це важливо, тому це відбулося при ньому, тобто попри всю критику. І я хочу нагадати, все-таки використати можливість і сказати ще раз, що Крим – це не подарунок Україні був, це рішення абсолютно оформлено в правовому плані в свій час. І навіть, я думаю, про це говорили не раз. Я сам питав у колишнього президента України, що немає з нами Леоніда Кравчука. Він сказав, що це було вимушене рішення Української Республіки Радянської і вкладено в цей час до отримання незалежності більше 100 мільярдів доларів. Тільки з бюджету української. Тільки з бюджету України. А друге питання, США не змінили зараз свого підходу. Ми чули різні заяви Дональда Трампа, але вони поки притримуються цієї позиції, що Крим це українська територія і статус Крима підтверджують. До речі, дуже пам'ятаю всі перипетії, які стосуються статусу Криму. Тобто це частина навіть суспільного договору в 96-му році Конституції, на яку була дана згода в Москві, комуністам, коли вони голосували. Тобто тут дуже багато перетинається моментів, які не дозволяють зараз говорити і маніпулювати Кремлю, Путіну стосовно приналежності Криму. І ще один базове питання. Коли говорять про Крим, і президент Зеленський говорив зараз, що це одне з було найскладніших питань в дискусії з Дональдом Трампом. Свіжий Білому домі, там в овальному кабінеті і поза ним. Але я нагадаю, що це ж не тільки про територію, це про людей. Це про корінні народи Криму, кримських татар, кайровінів, кримчаків. Тобто у них немає іншої землі просто-напросто. Тому, коли говорять про Крим в перемовинах, мені здається, дещо забувають цей аргумент, що там люди. А люди потребують своєї рідної батьківщини і землі. І зараз вона в складі України. Пане Валерію, от ви сказали, коли говорять про Крим в переговорах, але неодноразово доводиться чути, в тому числі і від кримсько-татарської спільноти, та й від інших людей, що про Крим говорять занадто рідко. І 2018 року оця Кримська декларація, вона закріпила політику невизнання анексії, а потім із помітних таких, що залишилися в пам'яті заяв, я пригадую лише 22-23 рік, коли неодноразово лунало, війна почалася в Криму, там вона і має закінчитись. А потім знову мовчанка. І от тепер сплеск на тлі переговорів
пана Зеленського, і пана Трампа і так далі. Чому так? Ну, було складно говорити дійсно, бо деокупація Криму це дуже військовим шляхом, це непросте питання. І ви знаєте, у нас був шанс у 22-му році, все-таки наприкінці року, зробити, ну і далі на 23-й це переходило, зробити контрнаступ на південь, який би дав шанс далі відрізати російські війська від сухопутного коридору, потім морського, і говорити про інший шлях, ніж просто військовий. Але зараз такого моменту немає, натомість є багато заяв, що в процесі перемовин, чому це виникло? Той же Дональд Трамп сказав, що ну от недавно був його допис в соціальній мережі, якби є питання незворотні. От забудьте про Крим і про НАТО. Ну, це, знаєте, це те ж саме треба реагувати, тому що так само він говорив раніше про якусь там, не він сам, а його люди говорили про якусь оренду на 99 років, тобто не про Крим, про інші території України. Тобто, я вам нагадаю, в Стамбулі говорилось в 22-му році, що там якийсь період дати Росії, а потім якийсь референдум, і може би люди в Криму визначили. До речі, це була маніпуляція. І я скажу тоді, відверто скажу, я дуже поважаю пана Джемільова, але Мустафа Ага тоді попався, чесно кажучи, на цю маніпуляцію. І його тоді запросили навіть на якихось 10-12 хвилин туди підійти, виставили на прес-конференцію. Це була маніпуляція російська. На превеликий жаль, наша делегація її не відбила. Тепер ми бачимо, що це маніпуляція, що треба говорити чітко про Крим. І головне, ну точно 100% ніколи не погоджуватись на закріплення юридичне приналежності Росії. Тобто в Україні цього не буде, я впевнений. А от в США були такі ідеї, які озвучив Дональд Трамп, що США визнає юридично приналежність Криму Росії. Це дуже небезпечна річ. Тому за США... Відносно кондомініуму ще були пропозиції. Кондомініуми, передача території у власність, продаж, оренда – це все language і мова 19 століття. Зараз після Хельсінки, після того, як ООН була, прийняла резолюції багато, зараз уже так не можна торгувати частинами, цілим. Тобто є міжнародне право. Є міжнародне право, є агресор, є порушення суверенітету, є спроба анексії. До речі, Крим не анексований. Він не відійшов Росії. Це спроба, це незаконна анексія. Вона ніким не визнана. Крим, здається, Нікарагуа. А буває законна анексія? Так, незаконна анексія, абсолютно. Вона протиправна. А буває законна анексія? Які... Були раніше, були раніше в праві 19 століття, міжнародному праві, і навіть до Другої світової війни анексії територій, які визнавались законними. Ну, слухайте, ну можна вважати в великому рахунку Судетську область? Рахунку, да, Мюнхен, і все це, і Судетська область, да? Тобто Австрія, Аншлюз, теж спочатку якби захоплення, анексія, а потім визнання навіть там частиною громадян. Це закінчилось після Другої світової. Зараз немає в правовому плані визнати силовим шляхом захопили і законність захоплення. Немає такого. Тому, звісно, я вам скажу чесно, я не знаю, що буде в майбутньому через 30, 40, 50 років. В ідеалі самовизначення і збільшення впливу корінного народу, там, ну, найбільшого кримсько-татарського, може вплинути на якусь зміну статусу. Але я точно бачу, що зараз, крім України, відстояти їх право, і щоб вони були на своїй землі, і уникнути чергового геноциду, а це буде геноцид, тільки вже в іншій формі, може тільки Україна зараз разом з кримськими татарами, які борються за загальні принципи стосовно і своєї території, також цілісної території. За моїми спостереженнями, у кримсько-татарській спільноті це дуже добре розуміють і докладають зусиль, і в тому числі зацікавлені у тому, щоб українці краще знали кримських татар. І це дуже і дуже важливо, я вважаю. От в українській спільноті в тому числі
завдяки, вірніше, не завдяки, а тому, що від офіційних наших осіб ми не так часто чуємо про Крим, дещо випускаємо з погляду, як утім і про інші тимчасово окуповані території, що йдеться не лише про землі, йдеться про людей. Можливо, насамперед йдеться про людей, а землі є символом, звичайно, того, що воно є. Коли ви були українським послом у Сполучених Штатах і здійснювали цю надзвичайно важливу роботу, наскільки часто вам доводилося радіти, тому що американці уявляють, хто ми і що ми, а наскільки ви прикрилися через те, що, ну от, Крим, як тепер, якщо президента Трампа послухати, це величезний острів в Атлантичному океані. Ну, зразу скажу, що можна не чіпляйте за слова в океані, тому що він не тільки він в Америці не мислить категорію моря, Так я ж про то це, вони я ж да, у про них це і запитую. океани. Мгм. Тому я вам скажу: ну та ж сама декларація Помпео це результат роботи. Тобто, це була. Ну, я вам скажу так, я особисто знаю це питання глибше, тому що був співавтором, наприклад, декларації, прийнятої в парламенті по визнання корінного народу кримських татар. Тобто, коли працював в адміністрації президента, ну мені не дадуть збрехати не пан Джемільов, не Мустафа Агар, не пан Чубаров, голова Це, Меджлісу. коли я Тобто, чую, мені не дадуть збрехати, я думаю, яке неправильний вислів. Тому що, ну, я, наприклад, навіть не підозрюю, що ви можете захотіти збрехати. Тому да. забирайте І, цей вислів зі свого. Підтвердженням цим є наша з вами спільна, пане Андрію, робота 5 березня 2014 року. Перше було таке захід в українському кризовому медіа-центрі, який я зараз очолюю. Тоді очолював. Тобто це був круглий стіл по Криму. Власне, наша організація, наш центр створився для донесення правди саме про незаконну анексію Криму. І тоді були представники кримсько-татарського народу, представники влади і суспільства, громадськість, і ви тоді брали участь. Дуже вам дякую передати це все назовні, щоб всі чули в світі, що відбувається в перші дні. Так що для мене це дуже близьке питання. Я своє рішення давно вже тут прийняв. Тому, коли був послом, це було більше, ніж просто завдання. Так, мені президент і міністр дали завдання відстоювати це питання. Ми санкції перші, ви знаєте, в 2014 році були прийняті стосовно саме окупації Криму. Тобто Америка підтримала це, була серед ініціаторів. А далі, ну, ця декларація, я вам чесно скажу, що ми хотіли більшого. Ми хотіли документ, який би був якось прийнятий в Конгрес. Але в Конгресі пропонували дуже м'якше формулювання і зовсім не в резолютуючій частині, обов'язково для виконавчої влади. І тоді таки знайшли все-таки рішення. Я вважав його слабуватим. Мені хотілося більшого, але тепер ми бачимо, як це важливо. Тобто це, по суті, таке саме приблизне рішення, як було стосовно країн Балтії. Мені здавалося, що це віддаляє дуже далеко рішення по Криму. Але війна російська, вона навпаки зробила ці терміни більш такими, знаєте, для нас реалістичними. Тому зараз ніхто не змінив. Ця позиція є. У мене, до речі, є, розказують про у кого там політики, розказують, у кого оригінал документу. Я не буду казати, у кого оригінал цей документу. Копії є в пана Джемельова і президента Порошенка, є ці всі документи. Аутентичні копії, так? Да, аутентичні. Угу. Так от, це був дуже хороший результат. І ще одне, я вам скажу так, у нас заходи по кримських татарах в посольстві, в Нью-Йорку дуже регулярно проводились. На День прапора, на День депортації, очевидно, День прапора. У нас прапор піднімався над посольством кримсько-татарський разом з українським. І воно продовжується так, до речі, незалежно від того, хто там представник України. Тобто ми показували всім, і повірте мені, ті гелікоптери, які летіли з Білого дому, там президента забирають. Воно так летить на рівні вікон посла і десь прапорів посольства України. Кожен раз летять ці
президенти США, ну і раніше, і зараз. Так от вони бачать ці прапори там прямо над річкою. Вони все це бачать. Тому, ну я так кажу, я не знаю, чи вони там сильно замислюються, але те, що ми інформаційно весь час це все просували дуже активно, це так. Зараз зникли, я з вами погоджуюсь, дещо статті по Криму. У нас були спеціальні акції. Ми спеціально робили за підтримки МЗС, якісь публікували в ключових американських аутлет, ну тобто газетах ключових. Ми публікували матеріали по Криму. Ну зараз менше, дійсно так. І це треба якось відновити. Я думаю, не зайвим було б якийсь опет в New York Times чи Washington Post міністра закордонних справ зараз по цьому питанню. Було б правильно. Дуже дякую, пане Валерію. Нагадаю, Валерій Чалий, людина, яка дуже багато, на мою думку, та й на думку фахівців, зробила, коли була послом України в Сполучених Штатах Америки, а також засновник і очільник нині Українського кризового медіа-центру. І другий з наших фахових гостей, учасників сьогодні – це Ігор Тишкевич. Він політичний аналітик і співзасновник аналітичної мережі Research Solutions. Пане Ігорю, щойно говорили із Валерієм Чалим, який розповів про, зокрема, те, як коли він був послом України в Сполучених Штатах, постійно, регулярно були звернення до кримської, кримсько-татарської тематики. Наскільки зараз, на тлі того, що от нам доводиться часто досить чути, що тема Криму недостатньо висвітлена і присутня в українських офіційних заявах, наскільки ви спостерігаєте це, наскільки справедливо, і чим ви пояснюєте тим, що аж до того, як це постало в переговорах президента Зеленського і президента Трампа, ми не дуже про це й говорили. Ну, давайте так. Одна справа. Ми мали до 22-го року ситуацію, коли Крим анексований, Росія заявила, що це частина її території, і так звані ЛНР, ДНР, які начебто там чи то незалежні, чи то які. Це різні правові статуси. Відповідно, Україна спробувала комунікувати окрему ситуацію з Донбасом, окремо по Криму. На моє особисте переконання, не можна було розділяти ці треки в 2014 році, і це був успіх Росії, коли трек кримський Росія винесла вас в окремо. Я переконаний, що це була найбільша помилка української дипломатії в того часу. Тому що це робити не можна було. Давайте розглянемо Донбас, а потім розглянемо Крим. Ні. Що ми маємо зараз? Зараз ми маємо інший етап війни, і Росія де-факто оголосила своїми територіями всі окуповані території. В такому разі, а в чому Крим відрізняється від інших окупованих територій? І частину Запорізької області, докладніше Росія всю Запорізьку область оголосила частиною РФ, і Крим. Чому ми маємо окремо йти? Окремо Крим, окремо Запоріжжя, окремо Херсонська область, окремо Донецька, Луганська. Це нелогічно. Так, але тут можна сказати так, якщо ми ведемо мову про всі окуповані території, на які Росія претендує як на свої, то не називаючи їхні складові, ми збезличуємо, і в тому числі ту істотну різницю і в обставинах, і в історії, яка є в окупації цих областей. Давайте так. Зараз війна, правовий режим деокупації. І питання історії чи щось інше, якщо ми будемо відокремлювати, то ми заведемо окремий трек. Тому що навіть в розмовах з Трампом Росія хоче завести окремий трек. Давайте от Крим окремо поговоримо. Чого залишимо? Перепрошую, навіщо підігрувати росіянам? Навіщо підігрувати Кремлю? Я розумію, що історія у кожного регіону історія своя. Це природньо. Не може бути у двох-трьох географічних локаціях з різною історією заселення, з різним населенням, з різними успіхами та трагедіями однакова історія. Ну, не буває такого. І звісно, тут, що до речі, Крим – це батьківщина для кримських татар. Крим – це історія багатьох. Але, перепрошую, чим кримські татари краще за запорізьких українців?
де також своя історія. Ще раз, і одне, і друге вони окуповане. І одне, і друге треба деокуповувати. Тому зараз в часі, скажімо так, цього етапу війни відокремлювати в якийсь трек, ми говоримо про Крим і про всю решту окремо. Ну, так перепрошую, Кремль хоче того самого. Зрозумів вашу позицію, визнаю її рацію, але тут ще одне буквально в цьому плані останнє запитання. Ви згадали про кримських татар, додамо до цього ще караїмів і кримчаків як корінні народи, і наскільки ми можемо тут скористатися в тиску на Америку, в поясненні Америці чинником корінних народів. Ставлення у Сполучених Штатах до корінних народів – це окреме ставлення. Там є і комплекс провини, і офіційна позиція, і так далі. Ну, в Сполучених Штатах ставлення до корінних народів Сполучених Штатів Америки. Угу. А якщо ми говоримо про політику, ну давайте так. Є Курдистан, да? Є, скажімо так, дуже велика, дуже цікава історія курдів, які зараз розділені між 4 державами. Ну так, як кажуть, це Да. найбільша нація, яка не має власної держави. І Сполучені Штати Америки, вони працювали, вона навіть з точки зору безпеки контролювали і частину Іракського Курдистану, і частину Сирійського Курдистану. Чи допомогли вони курдам створити курдську державу? З точки зору Сполучених Штатів Америки не на часі. Тому, звісно, що тема корінних народів – це на європейському напрямі, на американському вона має підніматися також поруч з темою, скажімо так, порушення прав і людини, і національних меншостей, і корінних народів окремо. От тут так, тут це доповнює одне одного. І це, звісно, має звучати. І в цьому, скажімо так, в цьому сегменті, так, Крим – це батьківщина для кримських татар. Їх права порушуються. Але питання в такому разі, ми маємо комунікувати і питання колаборації частини кримських татар з російським режимом. Ну, так само, як і частини українців. Так, і ми маємо роз'яснити, що телевізійний канал кримських татар, який є в Криму, що він значно російськомовний, і що це скоріше Фількіна грамота. Але ми не маємо це замовчувати, ми маємо говорити. Ми маємо говорити, що Росія постворювала, скажімо так, мережу своїх, начебто, кримських татарських організацій. Тому що якщо ми просто говоримо, що кримські татари є і їх права порушуються, то в такому разі Росія завозить ось саме ці організації і показує, так отже вони. Але це інша комунікація. Якщо ми вже говоримо, тому якщо ми торкаємося цієї теми, перше, крапки над «і» мають поставити представники кримсько-татарського народу. Я розумію, що це боляче говорити, що представник нашого народу пішов на колаборацію, але крапки над «і» мають поставити раз. І ми маємо комунікувати цю тему, що є колаборація і чому це не є реалізація прав кримсько-татарського народу. І як Україна може реалізувати ці права. Пане Тому що, Ігорю, якщо ми говоримо про тему, ми говоримо про всі сторони теми, іначе, в іншому випадку, Росія буде змагатися з нами нашими ж тезами. про всі аспекти і виміри теми ви згадали відносно позиції Сполучених Штатів щодо курдів і що вони не допомогли курдам утворити власну державу, а от українське суспільство за 30 з гаком років незалежності не просунулось до утворення національно-територіальної автономії кримських татар. Наскільки цей чинник може зараз і нам на міжнародній арені допомогти, а може створить зайве ускладнення? Тут питання ще раз комунікації представників кримсько-татарського народу з керівництвом України. Тому що не створили, гаразд, про це можна плакати ще 100-річчя. Можна зробити план. Без прожекторства, що в разі деокупації такі кроки. І вони гарантуються державою. Гаразд, це реально зробити, це можна зробити. І саме от з таким планом говорити, що наші пропозиції такі. І ми це будемо робити. Але це, ще раз, це питання
комунікації двох сторін. В нашому, якщо ми формуємо позицію України за участі позиції представників кримсько-татарського народу, їх інтересів, то це питання комунікації з керівництва України і керівництва кримсько-татарського народу. І тоді, да, тоді ми можемо перебити аргументацію Росії, що там створюють те, що називається гонка, контрольовані держави, не державна організація, ми говоримо, у нас буде от раз, два, три, чотири, і певні паростки є сьогодні. Але ще раз, це питання, в першу чергу, це хатнє завдання внутрі України. Ми маємо прокомунікувати, сформувати позицію, з позиції виходити. Тому що якщо ми просто виходимо з якимось сумом про трагедії історії, без комунікації, що ми з цим будемо робити? Перепрошую, це непереможна позиція. Що є переможною позицією, як зробити так, щоб не було замороженого конфлікту без вирішення питання окупованих територій? Ви бачите, я вже підпав під ваш вплив і не кажу без вирішення питання Криму, а без вирішення всіх окупованих територій. Станом на сьогодні найбільш вирогідний сценарій, на жаль, це заморожування без швидкого вирішення. А далі це в першу чергу залежить від того, як трансформується держава України. Тому що у нас є можливість або стати успішною державою, і тоді з позиції сили, не обов'язково військової, але й дипломатичної, ми вирішуємо це питання. Або у нас є варіант босніїзації. Це от Боснія та Герцеговина перші 8 років свого існування, коли парламент не міг прийняти рішення. І після заморозки, якщо така буде, у нас є або-або. І в форматі босніїзації, перепрошую, повернути територію, бо говорити про повернення території буде вкрай складно. Тому що перший аргумент навіть від наших партнерів, хлопці, дівчата, розберітесь у себе. Якщо ми стаємо суб'єктом, стаємо потужними, так, звісно, тоді і дипломатичний, і економічний, та навіть з певною мірою військовий, все можливо. Давайте подивимось на пострадянський простір на Азербайджан. Вони 12 років готувалися до того, щоб повернути. Вони повернули. Але ще раз, 12 років Азербайджан, держава, яка уявляла собою просто нафтову вишку з прапором, я перепрошую, не хочу кривдити азербайджанців, але з точки зору, як сприймалося, вона стала суб'єктною потужної держави. Тому що, ще раз, перші Карабахські війни Азербайджан програв. Причому програв розгромно. Але після цього формування суб'єктності держави, збільшення спроможності держави, реформування систем прийняття рішень, силового блоку, економіки. І тільки коли Азербайджан був готовий, він зробив свій крок. Якщо б Азербайджан залишився в статусі Азербайджану 94-го року, перепрошую, Нагорного Карабаха вони б не побачили. І от для нас, ми зараз, якщо буде заморозка, ми виходимо з війни. З проблемами в економіці, в демографії, там можна безкінечно продовжувати. І ми можемо піти або шляхом збільшення спроможності держави, або шляхом розмов. Про історичну спадщину. Що було в Боснії? Будь ласка, перед нами тоді вибір. І от в зв'язку з цим до вас, як до аналітика і людини, яка тримає руку, як кажуть в штампі, на пульсі настроїв суспільства, запитання, як ви оцінюєте готовність і підготованість українського суспільства, щоб не захопитися вирішенням оцих найперших життєвих потреб, а думати про ті 12 років, умовно кажучи, через які потрібно буде завдати вирішального удару? Оцінити ступінь готовності я не можу. Я можу сказати, що принаймні з'явилося декілька груп, які розуміють, що таке відповідальність. Це ті, хто пов'язаний з фронтом, з волонтерством, з іншим. Це частина бізнесу. От рівень усвідомлення, що таке відповідальність за державу, за останні 3 роки він виріс в рази. З іншої сторони, так, є значна частина населення, яка хоче просто
формату зробіть мені, як було, щоб сонечко було теплим, на вулиці був фестиваль, і ніхто мене не зачіпав. Так, є така частина суспільства. Чи голос, чия організаційна спроможність буде більше, я не знаю. Але ще раз, порівняно з 22-м роком, кількість тих груп, які розуміють, що таке відповідальність, вона значно більша. Коли ви сказали, зробіть мені так, щоб було фестиваль, я знаю, що багато людей за це мене шпетять в усіх можливих соціальних мережах, але це мені нагадало про картонний протест під театром імені Франка у Києві, який дехто просто поспішив одразу оголосити черговим майданом або революцією і так далі, і так далі. Що засвідчили, на вашу думку, ці протести? Ну, перше, це погана комунікація. Друге, якщо ми беремо цю кризу разом, спроба вирішення проблем в ручному режимі, ну, перепрошую, те, як депутати голосували, це анекдот. От, це смішно. Третє, запит на все ж таки на зміну влади, причому на рівні поколінь. Тому що це проявилось навіть під час військових дій. І четверта, на превеликий жаль, що значна частина наших політичних сил, які підключились до того, щоб спробувати покерувати або помодерувати цим протестом, значна частина наших політичних сил, на жаль, живе в режимі виборчої кампанії, а не війни. Ви чудово розрахували не тільки час, але і порядок, в якому ви викладатимете ваші тези. Дякую Ігорю Дякую, Тишкевичу, політичному аналітику, співзасновнику аналітичної мережі Research Solutions. Crimea Vox Live. Андрій Куликов і команда для вас.